Майже 7230 ліцензій видано у Закарпатті протягом січня-листопада 2020 року. З них понад 4300 на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та понад 2900 тютюном. Наразі легально продають алкоголь і цигарки 3623 суб'єкти господарювання. Проте варто очікувати напередодні новорічно-різдвяних свят активізації шахраїв, що намагатимуться реалізувати фальсифікати чи підакцизну продукцію без акцизу чи без ліцензії. Проводячи фактичні перевірки, ми неодноразово побачили, що є певні порушення, тобто підприємці здійснюють таку діяльність без ліцензії. Виявлено порядка по алкогольній продукції 62 випадка станом на сьогодні. По тютюнових виробах порядка 15 випадків здійснення такої діяльності. І відповідно нараховані штрафні санкції, де підприємці сплатять за алкогольну продукцію більше мільйона, а за тютюнову більше 255 тисяч. І це при тому, що ліцензії обійдуться дешевше, аніж штрафи. Штрафні санкції за торгівлю алкоголем без ліцензії – це 200% вартості товару, але не менше 17 тисяч, відповідно, так само ж з тютюном. Треба призадуматися і все-таки можливо вжити заходи, щоб придбати дану ліцензію. Щорічна плата за ліцензію на роздрібну торгівлю алкогольними напоями становить 8 тисяч гривень, крім сидру і пері, за кожен електронно-касовий апарат. Роздрібна торгівля тютюновими виробами становить 2 тисячі гривень за кожне місце торгівлі. А в межах міст та селищ роздрібна торгівля алкогольними напоями становить 500 гривень за кожен електронно-касовий апарат. І роздрібна торгівля тютюновими виробами становить 250 гривень. Варто додати, плата за ліцензії відбувається щоквартально рівними частинами і зараховується до місцевих бюджетів. Ліцензія видається за заявою суб'єкта господарювання, до якої додається документ, що підтверджує внесення плати за неї. У заяві, значить, в обов'язковому порядку зазначається вид господарської діяльності, на яку суб'єкт має право отримати намір. І це може бути чи роздрібна торгівля алкогольними напоями, тютюновими виробами, чи сидром і пері. А також обов'язково зазначається місце торгівлі та перелік електронно-касових апаратів, а також інформація про них. Прийом документів на отримання ліцензій на роздрібну торгівлю та їх видача проводиться у центрах обслуговування платників податків за місцем торгівлі.